Троє фігурантів та близько 70 свідків у справі про земельні афери на території Хмельницького та Шепетівського районів з участю екс-посадовця часів губернаторства Василя Ядухи. Сьогодні до суду з'явилися троє свідків. Це двоє колишніх студентів Хмельницького університету управління та права та екс-посадовець Шепетівської райдержадміністрації. Представник звинувачення намагається дізнатися, за яких обставин студенти отримували ділянки, як передаровували землю іншим особам та чи обіцяли їм за це якусь винагороду. Чи ви отримували державні акти? Чи ви передавали право власності на цю земельну ділянку? У справі про земельні оборудки троє фігурантів. Найвідоміший серед них – екс-начальник управління молоді та спорту і викладач юридичного вишу Олександр Данилюк. За версією прокуратури, на його прохання студенти університету управління та права у 2010 році писали заяви про виділення землі сільгосппризначення. Його та ще одного чоловіка звинувачують нині у шахрайстві в особливо великих розмірах. Третій фігурант – хмельничанка, який закидають підробку документів. Загалом йдеться про наділи площею більше як 50 гектарів та вартістю близько 20 мільйонів гривень на території двох районів. Ще два роки тому місцеві активісти припускали, до справи може бути причетний Василь Ядуха. Його дружина Наталя серед свідків у справі. А цього разу один з обвинувачених заявив про бажання бачити на суді також і екс-губернатора. Прокурор, нагадайте ваших свідків по прізвищу Ядуха. Вона же ж є. Ядуха Наталя Миколаївна. Неодноразово викликалися ці свідки. Суд роз'яснює ваше право, знову ж таки, підготувати таке клопотання, узгодити його з вашими захисниками, щоб з адвокатами, щоб ми розуміли, про яку особу ви ведете мову. До речі, ім'я Василя Ядухи у матеріалах справи досі офіційно не фігурує. Олександр Данилюк та інший обвинувачений за тією ж статтею вже більше 2 років перебувають у СІЗО. Від зйомок наразі відмовляються. Наступне засідання у цій справі відбудеться 14 грудня. Світлана Русіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.